Як для вас минула ця доба, тому що ми вже послухали речника східного угруповання, так загальну та ситуація, от якщо перебувати прямо на позиціях в Бахмуті, то що ви скажете про цей день? На нашому відтинку Бахмутського фронту стало трішки спокійніше, порівняно з попередніми днями. Є дві причини. Перша причина – те, що позавчора випав дуже глибокий сніг, і ворог просто не може наступати. Видимість була погана для авіації, для артилерії, для роботи їхніх коптерів. А друга причина – те, що в попередніх атаках ворог стільки втратив своєї живої сили, що він просто зникровився. І, схоже, ще потрібен час йому, щоб знову підготуватися до нових атак, тому що оці його лобові атаки не дають ніяких результатів, окрім того, що ворог втрачає дуже багато живої сили. Тому зараз стало трошки відносно спокійніше, ніж те, що було декілька днів тому. Як ви думаєте, погода, яка спричинила таку, ну не паузу, а трошки затища у порівнянні з тим, що зазвичай відбувається у Бахмуті, вона сприятиме тому, що ворог краще підготується, або, можливо, надійдуть додаткові сили? На кого працює зараз погода в Бахмуті? Час і погода, українська погода завжди працює на Україну. І український час завжди працює на Україну. Я хочу нагадати всім, що головний російський клоун обіцяв до 31 березня, давав накази меншим клоунам захопити Донбас до 31 березня цього року. Ми маємо сьогодні 1 квітня, і цей сумний клоун в Кремлі не знає, що робити. Вся наступальна операція Росії захлинулася, провалилася. Їхнє військо фактично все знищене. І я не думаю, що навіть оця коротка пауза дасть можливість їм щось зробити, тому що вони безжально, безглуздо вибили свій особовий склад. Тут навіть питання не тільки в погоді, що погода їм щось не дозволяє, а в тому, що сили оборони настільки пошарпали, потріпали і Вагнера, і діючі регулярні російські війська, і вони розуміють безглуздість оцих лобових атак. Повірте, настрою великого, крім погроз застосування щодо них сил, в них немає. Тому наступи стають, ну, дуже важко йти в наступ немотивованим солдатам, які знають, що в них немає жодного шансу вижити. Тому це ще пов'язано із тим, що ми нанесли їм тут дуже значних втрат, і їм потрібно живої сили, тому що діючими солдатами, які в них є тут, вони просто вже не здатні ефективно наступати. Так, ми теж згадували про те, що це ж вони сьогодні, у них був дедлайн, так, взяти Донбас до 31 березня, але словосполучення, слово дедлайн, якесь інше, вочевидь, значення має для російських військових, дед мертвий, оце і достатньо. Враховуючи те, що ці м'ясні штурми, які вони практикували під час свого наступу зимового, не дали великого результату. Так вони взяли Соледар, так вони трошки просунулися в Бахмуті і довкола Бахмута. Але я думаю, що не на це розраховувало російське командування, коли починали свій черговий наступ. Як думаєте, тактика зміниться найближчим часом, враховуючи, що оця попередня не спрацювала? Тактика не може вже змінитися. По-перше, закидати м'ясом, перти стіною безглуздо – це їхня тисячолітня тактика, це тактика Орди. А по-друге, немає чим міняти тактику. В них дуже сильно винищена техніка. Вони потрошки починають відчувати снарядний голод. Вони потрошки починають відчувати нестачу озброєння. І вони намагаються це все компенсувати живою силою, тобто своїми людьми. І вони і далі будуть гнати російських солдат, в даному випадку вже мобілізованих, на вірну смерть. І тому Бахмут їм потрібен був для того, щоб пояснити рядовому росіянину, чому він має їхати в Україну, і що в нього є хоч будь-які шанси на успіх хоч 5 хвилин перед смертю. Зараз ми бачимо, що їм не вдалося ні оточити, як вони розказували, що вони оточили Бахмут, взяли в кільце, що тут українське групування буде знищене, взяли в кліщі. Зараз вони просто по інерції намагаються в лобову штурмувати місто Бахмут. Ми відбили їх по флангах. Зараз ми покращили свою комунікацію. У нас кожен день з'являється більше зброї, більше боєприпасів. Ми пережили той мінімум снарядного нашого голоду, коли в нас була певна нестача. Зараз у нас все гаразд з боєкомплектом, все гаразд з постачанням, все гаразд з мотивацією. І тому вже жодних успіхів, мені здається, ворог тут не зможе досягти, хіба ціною знову величезних людських втрат і величезних руйнувань. Тому що вони тільки вміють
все знищити, кинути своїх солдат на убій, зайняти там якихось пару метрів і цим хвалитися. Але, слава Богу, ми не дали ворогу такого подарунка, і Путіна немає сьогодні 1 квітня, немає, ну, він почуває себе, напевно, що найостанніше дурня. День дурака сьогодні, так, день дурня, то, може, це, власне, і є подарунок від Збройних сил України йому. Дякую дуже за те, що долучилися, дякую вам за те, що захищаєте нас.